Це не важливо. Є значно важливіші питання. Вся ця дискусія демонструє критичну, кричущу проблему, яка в нас зараз є. Це брак довіри світу до українського уряду, брак довіри українського суспільства до уряду. Я думаю, не конкретно уряду України вже на сьогоднішній день. Розумієте, те, як наготувалося, те, як приховується, і те, яка реакція була після, показує, що ми не віримо один одному, ми не віримо уряд. Уряд не хоче вести відверту дискусію з суспільством щодо ключових питань. Ну, очевидно, що прийдеться збільшувати вік. Очевидно, що прийдеться пройти через болючу реформу пенсії. Чому не показати суспільству 2-3 альтернативи? Сказати чесно, дивіться, ми можемо не підвищувати, але через 5 років буде катастрофа. Тобто ваш рецепт широкого обговорення з общественністю. Чесного, відвертого діалогу.